Українських водіїв хочуть звільнити від штрафу за поширене порушення. Верховна Рада запропонувала новий законопроект, який стосується штрафування пасажирів з непристебнутим ремнем безпеки. Даний законопроект зареєстровано під номером 9210-1. Відповідно до частини 5 стаття 121 Кодексу України про адміністративні порушення, якщо пасажир не пристебнутий ременем безпеки, то за це штрафують водіїв, вартість штрафу 510 гривень. За повторне правопорушення протягом року вартість штрафу дорівнюватиме 1700 гривень. Пасажири будуть тепер самі нести відповідальність за те, що не користуються ременями безпеки. Сьогодні новий законопроект розглядає профільний парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності, після цього він піде на обговорення народних депутатів Верховної Ради. Більш того, новий законопроект передбачає і інші нововведення. Наприклад, законом передбачена посилена відповідальність за експлуатацію авто без сертифікату відповідності. Дані Градус Research показують, що в Україні лише 39% водіїв та 52% пасажирів користуються ременями безпеки. А відсоток задніх пасажирів, які користуються ременями, всього 12. Деякі водії вважають, що пристебнутий ремінь може завадити, якщо потрібно буде швидко залишити авто. А інші впевнені, що при ДТП краще бути викинутим з авто, ніж залишитися у ньому. Але такі думки – це міф. Завжди потрібно дотримуватися заходів безпеки.